Про приватизацію українських спиртових заводів говорять роками, іначе цього року механізм вже запущений в дію. Чи справді така велика приватизація стане панацеєю для всієї спиртової галузі? І що від цього отримає Україна? Про це і не тільки говоримо сьогодні у нас в студії. Скайпом із нами на зв'язку Віктор Прошкін, політичний експерт. Пане Вікторе, мої вітання вам. Доброго дня. І Олексій Дорошенко, гендиректор Асоціації постачальників торговельних мереж. Пане Олексію, також мої вітання вам. Вітаю вас. Отже, панове, пропоную почати з такого питання, зі свіжої, як то кажуть новини, про те, що за перший квартал, останні звіти 2020 року, чистий прибуток підприємства «Укрспирту» зріс утричі, склав 21 мільйон гривень, що на 70% перевищив такі ж самі показники за той самий період минулого року, точніше. Панове, і з чим пов'язаний такий фінансовий стрибок? Пане Олексію, мабуть, вам слово. Певно, що це якраз пов'язано з тим, що ця галузь стає більш прозорою, хоча державна монополія не дає можливості дійсно показати всі, знаєте, пріоритети, які є перед горілчаною галузю, перед спиртовою галузю, але в будь-якому випадку ми бачимо, що менеджмент останні роки старається все ж таки збільшити прибуток, щоб показати свою ефективну роботу. Тому в даному випадку саме через це прибуток зростає, але в той же час ми з вами розуміємо, що прибуток такого державного концерну, в якому знаходиться більше 80 спиртзаводів, він має бути більше не те, що в рази, а в десятки разів. Саме це і передбачає державна дерегуляція тієї галузі, коли спочатку буде проводитися приватизація спиртзаводів, а далі буде надаватися можливість вже приватним заводам, які побудувалися, отримати ліцензію на виробництво спирту. До речі, це приватизація вже почалася. 4 ліцензії були видані вже спиртзаводам з 1 липня цього року, а за рік, з 1 липня 2021 року, передбачається, що на цей ринок зможуть прийти інші. Але питання, чи зможуть вони прийти і отримати свої ліцензії, чи все ж таки ні. А чому в цьому питання, пане Олексію, чи зможуть вони отримати свої ліцензії, чи ні? Чому? Тому що багато хто говорить, що навіть коли писався закон про дерегуляцію та приватизацію «Укрспирту», вона передбачала заміну державної монополії приватною монополією. Ну, таким, так говорить окремі гравці цього ринку. Дійсно, ми повинні робити так, щоб цього не сталося, щоб ринок не був поділений з державного, тому що він був неефективний, але він був державний. Але коли ми побачимо, що держава взагалі втратить монополію і не буде мати доходів з цього, але буде приватна монополія на трьох, ну, так говорить, що саме три гравці можуть бути великих, це означає, що краще, щоб тут було все ж таки 10-20 гравців, які будуть конкурувати і експортувати наш спирт, тому що, вибачте, спирт ми можемо виробляти свого власного зерна будь-якої якості, і в ньому є потреба в багатьох країнах світу. А ми вже років 15-20 не експортуємо його в тих обсягах, яких можемо, саме через те, що державна монополія вбивала можливість конкурувати, тому що собівартість продукції була просто шалена. Зрозуміло. Пане Вікторе, до вас, в принципі, теж саме питання. Як ви оцінюєте такий фінансовий стрибок? Чи дійсно це, як сказав пане Олексію, через більш ефективний менеджмент зараз? І взагалі-то, яким міг би бути прибуток цих усіх 80 спиртових заводів більш-менш? Як ви вважаєте? Ну, дивіться, по-перше, я не бачу тут жодного стрибка. Взагалі-то «Укрспирт» десь платив 300-400 мільйонів податків на рік. Десь прибуток був в районі 20 мільйонів гривень за рік, там ще дивіденди і так далі. Тому тут, що стосується, скажімо так, цих показників, дійсно вони є, скажімо так, підвищеними, але це все напрацювання, скажімо так, команди попередників, тому що фактично те, що називають прозорість, ну, спиртової галузі, це все напрацьовувалось попередньою командою. Якраз ми пам'ятаємо, коли встановлювалися електронні лічильники. До речі, ця програма, вона не завершена, тому що фактично ми маємо тільки
наполовину прозорість цієї галузі. Ми маємо часткову прозорість спиртових заводів і державної монополії, але ми не маємо прозорість виробників горілки, ми не маємо прозорість електронної акцизної марки, щоб кожен споживач мав би можливість бути контролером якості з одного боку і розуміти, що це легальна продукція. Наприклад, ну, сьогодні є багато програм там на блокчейні, на розділених реєстрах, коли можна сканувати собі в телефон і отримати інформацію, скажімо так, про походження будь-якого товару. Тому це, скажімо так, лише часткова прозорість галузі. І, в принципі, те, що закладалося сьогодні, нове керівництво використало, це дійсно їх досягнення, об'єктивно кажучи, вони змогли утримувати галузь в таких важких умовах. Але що стосується приватизації? Тут я би хотів зауважити. Дивіться, ще фонд держмайна не продав жодного підприємства, а вони вже отримали ліцензії. Що це таке? От що це таке, пане Вікторе? Як це можна називати? Як так відбувається? Я розумію, що це якраз непрозорість. Я розумію, що це якраз те, чого не може бути. Тобто немає єдиної стратегії, як продавати ці підприємства. Пакетом, по окремому підприємству, немає аукціона, електронних торгів. І подивіться, що відбувалося, наприклад, з готелем Дніпро. Тобто вартість його зросла в десятки разів під час аукціону. Чому? Тому що він був привабливий для інвесторів. Для того, щоб ця галузь була приваблива для інвесторів, її треба продавати разом з ліцензіями. Якщо ми зараз будемо розділяти ці підприємства і роздамо їх окремо, або комусь надамо ліцензії, комусь ні, то ця галузь не буде приваблива. Вона просто буде зруйнована, тому що будуть підприємства, які не конкурентно здатні. А треба розуміти, що таке спиртова галузь загалом. Це 80 підприємств, з яких 41 знаходиться у державному цьому унітарному підприємстві «Укрспирт» і 41 в концерні, які не перейшли по різним причинам. Переважній більшості, скажімо так, там вже відбулася прихована приватизація або там доведення до банкрутства. Різні були застосовані сірі схеми. Держава фактично втратила контроль над багатьма цими підприємствами. Вони під владою інших людей знаходяться. І тому завдання приватизації, по-перше, повернути ці підприємства в легальне поле. По-друге, ті підприємства, які зараз знаходяться в державі, оце 41 підприємство, якісно продати, щоб отримати там 2,5, 3, 8 мільярдів гривень. Я не знаю, скільки за них дадуть на торгах і хто їх викупить. Але треба зробити так, щоб вони були виставлені прозоро і щоб мали можливість брати участь як вітчизняні, так і закордонні покупці, щоб був відповідні умови, скажімо так, приватизації, щоб потім будь-який покупець не позакривав ці всі підприємства, не вигнав людей на вулицю. Ми ж розуміємо, що це може бути використано для того, щоб навіть знищити галузь. Це придбання. А може бути і розквітом галузі. І може бути якраз передумовою того, що у нас з'явиться дійсно прозорий ринок виробництва алкоголю. І ми не побачимо фальсифікату на полках. Тому що дуже багато закидали «Укрспирту» за те, що там нібито виробляють фальсифікат. Але перші, хто зацікавлені в придбанні, скажімо так, необлікованого спирту, це спиртзаводи. Це ті, хто виробляють горілку. І тому треба розуміти, що тут комплексна проблема. Знаєте, як то кажуть, ми не даємо хабарі і не беремо. Ми не виробляємо нелегальний спирт і ми не купляємо нелегальний спирт. Якщо будуть такі умови збережені, то тоді галузь буде розвиватися. Що стосується експорту, тут я хотів би зауважити, що дійсно в Україні є колосальний потенціал експорту технічного спирту. У нас є певні напрацювання. Це закони, які б дозволили додавати біоетанол, спирт додавати в пальне. І це і екологічна проблема вирішує, і наші, скажімо так, здешевлення пального. Цілий комплекс проблем. І питання в тому, що споживання і виробництво спирту у нас десь 95% – це харчова галузь, тобто алкогольна. Так. Промисловість споживає. І 5, там, по-різному, там 7-5% це
те, що йде на технічні засоби. У всьому світі це навпаки. Тому треба розуміти, що нам треба переорієнтувати нашу промисловість. І ми це можемо зробити. І тут якраз і приватизація. Чому була стратегія приватизації передбачена така, що підприємство розбите на три групи. Ті, які вже сьогодні нічого не можуть виробляти, лише це промислові майданчики, до яких підведені комунікації, або просто земля, або взагалі, там, можливо, навіть лишилися стіни. От. Це передати громадам, от, для того, щоб вони мали використовувати це для своїх потреб. Там, де не можна відновити виробництво. Друга частина – це ті заводи, на яких можна виробляти технічний спирт. І от вони чітко мають забезпечувати хімічну, паливну промисловість, харчову в сенсі оцих всіх оцетів, добавок і так далі. Парфумерну промисловість. І, ну, і навіть фармацевтичну. Бачите, сьогодні ми стикнулися з тим, що нам потрібні... І це в всьому світі. Україна може бути тут якраз таким класним гравцем на цьому ринку. Ну і третя група велика, це, ну, теж і вагома, тому що вона би виробляла якраз харчовий спирт. Ну і от якраз приватизація мала б відбутися по тих трьох групах. І яка б роль була держави в цих групах, тут це теж треба визначати і достатньо чітко, тому що від того буде залежати вартість цих підприємств, перше за все. Друге, чи ми зможемо побороти цей нелегальний ринок, про який всі говорять. Так. Але всі в тому ринку беруть участь, на жаль. От. І дуже зручно. Розумієте, питання в тому, що «Укрспирт» – велике підприємство, як будь-яке державне підприємство, воно, скажімо так, не дуже поворотне. Таке, от. І воно не завжди встигає відповідати на ті закиди. А в переважній більшості ці закиди якраз закидають горільчаники, які самі в більшості купують цей нелегальний спирт або шукають... як це зробити. Угу. Тому тут це комплексне питання, яке мають вирішувати всі податківці. Галузь має прийти до консенсу, певно. Зрозуміло. Панове, тепер пропоную перейти до такого питання, трошки, наче ви його починали вже обговорювати, про ліцензії на виробництво спирту, що тепер приватні виробники можуть їх наче отримувати. Цей закон вступив в дію з 1 липня 2020 року задля того, аби скасувати державну монополію. Така основна його мета. Але чи вдасться дійсно досягти цієї мети демонополізації «Укрспирту», якщо, знову ж таки, якщо я не помиляюся, було також зазначено про те, що роздержавлення підприємств «Укрспирту» перенесли з липня на жовтень. Пане Олексію. Щодо ліцензування, дійсно, з 1 липня цього року відкрилася можливість отримати ліцензії, і декілька підприємств подали на це документи. Подали і отримали. При цьому, дійсно, як сказав вже Віктор, ніхто не знає, як буде відбуватися приватизація. Але всі точно розуміють, що ці 4 підприємства будуть першими стояти якраз на продаж від держави до приватного власника. Оскільки вони будуть привабливими, в них вже є ліцензії, і вони належали до групи впливу однієї людини. Тому в даному випадку, дійсно, скоріше за все, ми побачимо, що зараз інші подають документи на приватизацію державних спиртзаводів, а це, вибачте, досить часто ще будинки, будівлі 19 століття або початку 20 століття, в якому обладнання зсередини минулого віку. І там фактично продавати-то і нема чого. Угу. Тому дійсно переважно з ліцензії спиртзаводу це можливість виробляти спирт, тобто сама ліцензія, сам папірець. Тому дійсно я хотів би, щоб держава продала по максимуму дорого ці активи, а потім вже приватники отримували ліцензії на вже збудовані підприємства по виробництву спирту або ті, які будуть будуватися. Тому що дійсно у світі 95% спирту, який виробляють, є технічним. А ми якраз виробляємо 95% харчового спирту. І все, що нам потрібно для промисловості, ми з вами імпортуємо переважно з Європи і витрачаємо на це завжди валюту. А ми, якщо ми говоримо там про етанол, то в принципі ми з вами все ж таки завозимо його з Європи. І питання в тому, що ми ж виробляємо з вами зерно в різної якості. І ми могли б виробляти якраз спирт для і горілчаної промисловості, і для всіх інших галузей, але не робимо цього. Тому якраз така можливість зараз відкривається. Впевнений, що це
вікно можливості все ж таки відкриє і збільшить доходи і держави, і приватників, а це означає, що буде більше податків. Тому в будь-якому випадку це є позитивно, але завжди, знаєте, необхідно спостерігати, щоб одна монополія не змінилася іншу монополію. Це, знаєте, як побоювання і завжди. Тому що коли відбуваються реформи, ми з вами чекаємо на краще, але хочемо, щоб не відбулося щось на гірше. Так що той випадок, коли все йде за планом, але в той же випадок можуть отримати декілька гравців, в тому числі найбільші виробники горілки на сьогоднішній день, якраз на більшу кількість ліцензій. Зрозуміло, панове. Також «Укрспирт» в колах деяких експертів називає такою собі штучною державною монополією, давньою чорною дірою. І зазначу деякі факти, що за останні 10 років свого виробництва легального харчового спирту виробництво скоротилось в 4 рази. Частка тіньового обороту зросла з 10% загального споживання в 2007 році до 55% у 2019. І також ще додам, що через цей тіньовий ринок спирту бюджет щорічно недоотримує до 10 мільярдів гривень. В мене наступне таке, можливо, трошки, можна сказати, філософське якесь таке дискусійне питання, але все ж таки, якщо «Укрспирт» – це така державна монополія, яка визнана законодавством, як таке взагалі могло статися, що вона сама собі створює настільки шалений тіньовий ринок? Пане Вікторе. Ну, дивіться, я б тут питання подивився на нього трішечки з іншого. От якраз те, про що я говорив. Тобто нам не треба шукати ворога лише в «Укрспирті». Нам не треба шукати винних лише в «Укрспирті». Нам треба дивитися ширше на цю проблему. От, це по-перше. Тому що ті, хто купують і продають сьогодні спирт, це не лише «Укрспирт». Сьогодні виросло багато виробництв нелегальних, і ви можете загуглити і знайдете, будете шукати «Укрспирт», а знайдете купу виробників, яких ніхто не переслідує, які абсолютно спокійно продають в інтернеті спирт. І ми такий експеримент проводили в свій час і замовляли 200 літрів спирту. От, лабораторія перевірила і сказала, що «Укрспирт» такої технічної якості, ну, такої якості не може виробляти. Ну, тут навіть не то, що закиди до якості «Укрспирту» сировини, а це, ну, по-перше, сировина «Укрспирта», вона відповідна органолептики деякої, яка потрібна для виробництва горілки. А це просто був спирт медичної якості, очищений дуже добре. Тобто є сьогодні нелегальні виробництва, які виробляють паралельно і дуже ефективно і вдало. І їх ніхто не переслідує, це перше. Тобто це міф. Я про те говорив, що «Укрспирт» – це така структура, в яку дуже класно кидати дротики, і вони будуть завжди попадати, бо він нікуди не відхилиться, в нього все попаде. Це перше. Друге, щодо зменшення обсягів виробництва. Треба розуміти, що цей ринок, він також зменшився. У нас всі ринки в Україні, вони звужуються. По-перше, у нас зменшилась кількість людей, у нас зменшилась кількість території, у нас відпав Крим, у нас відпав фактично Луганська, Донецька області. У нас дуже багато людей виїхало на заробітки. Ну, ми фактично за ці роки втратили 10 мільйонів населення. А це теж споживачі, скажімо так. Крім того, населення переорієнтувалося на інші напої, скажімо так, на інші засоби, які їх розважають і проводять ну, свідомість в інший стан. Тому тут треба теж це розуміти. От, що це ну, не зовсім адекватна цифра. Те, що стосується нелегального ринку і отих не того, що не добрав бюджет, там 10 мільярдів чи 8, чи більше. Це теж така умовна цифра, її ніхто направду не заміряв. От. Її порівнюють просто з обсягом акцизу, який сплачують горільчані компанії, і говорять, що приблизно такий самий обсяг, він десь недоплачений. Але тут питання, ну, фактично його вирішення знаходиться на поверхні. Тут має бути політична воля для того, щоб запровадити електронну акцизну марку і контроль такий, який сьогодні ну, намагаються встановити. Ну і десь він встановлений на тих заводах, які працюють на державному підприємстві, електронний контроль. І то я знаю, що він не до кінця електронний. Він, ідеологія цього електронного контролю закладалась така, що
ці електронні лічильники, вони пов'язані з єдиною базою податковою, і податкова бачить в реальному часі, скільки виробляється спирту і скільки його відвантажується. Сьогодні людина приходить і з електронного лічильника переписує собі на записничок. Ну, тобто це можна назвати умовним контролем, якщо бути відвертим. От. Якщо такий контроль, і такий контроль так само встановити у виробника горілки, от, забезпечити, можливо, якимись акцизними складами, що після того, як після того електронного контролю, після виготовлення горілка попадає, потрапляє на акцизний якийсь склад, з якого вже вона потім з електронними акцизними марками потрапляє в мережу, от тоді ми зможемо дійсно побачити, ну, наскільки може збільшитися надходження, наскільки зменшиться цей ринок. Ну і саме головне, от така нещадна, жорстка боротьба з нелегальним обігом, який знаходиться в мережі інтернету. От ви зараз просто можете загуглити, скріншотити і побачити, скільки пропозицій є спирту. Притом ці люди ще говорять, що ми, ну, купляємо в Укрспирті, або там спирт Альфа, який виробляється в Російській Федерації. От. Тобто, фактично, за нелегальним ринком ніхто, ну, в такому серйозному форматі не бореться. Тільки лише для замилювання ока. От і все. Зрозуміло. Пане Олексій, в продовження цього питання про те, що законодавством затверджено, що Укрспирт – це державна монополія. Як ви вважаєте, чи все ж таки достатньо держава робить з боку правоохоронних органів, наприклад, і усіх інших контролюючих державних органів, задля того, аби Україна все ж таки отримувала свій зиск від цих всіх підприємств? З огляду, да, на увесь цей такий тіньовий обіг ринку, який про цифри, да, все ж таки, які ми щойно зазначали. Як ви вважаєте, чи тут справа не тільки, ну, взагалі-то в правоохоронних органах і в подібних контролюючих? Нагадаю, що в світі всього дві країни, які мають державну монополію на виробництво спирту, одна з них – Україна. Тому нам необхідно позбавлятися, але позбавлятися з прибутком для держави. Щодо нелегального спирту. Дійсно, проблема не тільки в Укрспирту, оскільки частина спирту потрапляє до України з Молдови, частина з Росії, частина з підприємств, які належать, як говорять, до Медичної академії наук і також мають право на виробництво. І дійсно, ми з декількома телеканалами робили закупки спирту за інтернетом. І цей спирт, вибачте, був іноді значно краще, ніж те, що можуть виробляти Укрспирт. Тому ми говоримо, що можливості в Україні досить великі, але ми їх не використовуємо. А щодо якраз горілки, яка нас оточує, буквально в кожному мікрорайоні можна знайти наливайку. Там, вибачте, навіть якщо будуть в країні акцизні електронні марки, які будуть електронні марки в наливайках? Да ніяких. А це означає, що в середньому 50% ринку все одно буде поза увагою держави. І тут якраз на першому місці є наші правоохоронні органи, оскільки завжди традиційно всі наливайки були поділені між двома структурами – МВС та прокуратурою. За цей час нічого не змінилося. Це означає, що фактично ринок знаходиться в тіні і кришується якраз нашими правоохоронцями. І той випадок, коли вже не так важливо, де виробляється цей спирт, якщо дійсно він потрапляє до людини, і там пляшка горілки може коштувати в два рази дешевше, ніж мінімальна роздрібна ціна. А це означає, що будь-які акцизи, будь-які податки з ним не сплачуються. Так що проблема є велика, її можна вирішувати. І ми ж з вами розуміємо, що багато виробників або переважна більшість виробників горілки хотіли б дійсно виробляти з легального спирту. Оскільки ж вони розуміють, що якщо ти купуєш і виробляєш нелегального спирту, то про це всі, кому потрібно, знають і завжди можуть прийти і або гроші отримати, або взагалі сказати, що, вибачте, твій бізнес вже не твій бізнес. Тому якраз ті, хто купує спирт, у них є бажання працювати з легальним спиртом, але якщо років 10 тому бажання приймати участь в приватизації було у багатьох підприємств, які входять до концерну
«Укргорілка», мені здається, то на сьогоднішній день фактично всі відмовилися, оскільки вони все ж таки роблять ставку на будівництво нових потужностей, вже сучасних, де обладнання закуплено у Європі, і таким чином і ефективніше буде, і собівартість буде нижче. Так що в даному випадку, якщо ми розуміємо, що є гандикап один рік для продажу державних підприємств «Укрспирту», то після того ми побачимо якраз повноцінну конкуренцію, як коли вже в гру вступлять заводи, які дійсно зможуть, скажімо так, виробляти за сучасним технологіям. Але знов питання, якщо держава це дозволить і не перенесе термін з 1 липня наступного року десь ще на рік, або два, або три, або п'ять. А чи витримають тоді в такому разі, да, якщо в принципі приватизація вона дещо запущена зараз свою дію, і додам, що 12 об'єктів, і ми вже зазначали передано зараз, да, такі пропозиції щодо приватизації, поки що 12 об'єктів, і чи витримають все ж таки державна частка в спиртовому ринку України наряду із приватними підприємцями, да, які приватизують деякі заводи «Укрспирту», чи витримають вони конкуренцію, тому що з огляду на державне управління, то воно у порівнянні з приватним доволі слабкіше. Як ви вважаєте, пане Вікторе? Дивіться, я б зауважив таке, що держава тут має все ж таки зробити дуже виважену політику. І продавати підприємства, ну, по-перше, дозволити, ну, як в законі зазначено, що підприємства будуть мати ліцензію лише ті, які сьогодні є існуючі. І в цьому році ці підприємства мають приватизувати. От. В іншому сенсі, ця приватизація не буде нічого варта, тому що ці підприємства, дійсно, вони технічно не всі настільки гарно оснащені, не стільки вони готові. І держава просто втратить ці активи, вони будуть нікому цікаві. Тому тут треба дуже зважено передати ці, продати ці підприємства, приватизувати ці підприємства разом з ліцензіями. Або умова отримання ліцензії буде будівництво на цих майданчиках. Чому? Тому що там є колективи трудові. Ви уявіть собі, що це 5 тисяч людей, які знаходяться в сільській місцевості, які також пов'язані з місцевими сільськогосподарськими виробниками. Це, до речі, виробництво і додана вартість, яка в Україні виробляється. Тому тут можливо, якщо буде приватизація, скажімо так, нерозумно проведена, просто роздадуть ліцензії там своїм чи невідомо кому, от, або окремим підприємствам роздадуть ліцензії, а інші підприємства галузі не зможуть працювати, то це приведе до колапсу галузі. І підприємства просто вони зупиняться, перестануть платити зарплату, от, і потім їх поріжуть на металобрухт, як це завжди робиться. Тому тут це питання має бути дуже відповідально вирішено урядом, і уряд має йти таким чином, щоб продавалися підприємства разом лише з ліцензією і крап. Зрозуміло. Ліцензія, там можна було б виробляти спирт. Я думаю, що уряд якраз мав би заохотити всі підприємства, всі виробничі майданчики «Укрспирту» для того, щоб вони мали ці ліцензії, для того, щоб підняти, скажімо так, оцей актив нематеріальний їх вартості. І тоді і приватизація була б набагато ефективнішою. Пане Олексію, що ви думаєте про конкуренцію? Чи витримають державні тоді з приватними у разі приватизації? Частину витримає. Оскільки, коли ми говоримо про неефективність, ми ж говоримо про те, що, можливо, окремі заводи могли б дійсно виробляти за нормальну собівартістю високої якості. Але яка різниця, що ти виробляєш і скільки це коштує? Тому в даному випадку, коли буде конкуренція, то держава з приватниками. Але необхідно цей механізм запускати, тому що кожен спиртзавод, а ми на сьогоднішній день дійсно маємо вже фактично дві структури паралельні державні, які мають спиртзаводи і будуть ще приватні виробництва, то ми і побачимо, що з цього станеться. Я впевнений, що держава зможе з цього отримати зиск, але все ж таки той випадок, коли декому, знаєте,
Важко відірватися від корита, яке його кормить. Він приходив якраз на критики цієї політики, а зараз отримав такі потоки, від яких відірватися досить важко. Тому я впевнений, що все одно цей ринок буде запущений і він буде приносити для держави, для кожного з нас значно більше, ніж на сьогодні. Будемо на це сподіватися. Залишається мені додати до кінця нашого діалогу. Дуже вам дякую за цю розмову. Нагадаю, що з нами на зв'язку були Віктор Прошкін, політичний експерт. Пане Вікторе, дякую вам. Дякую. І пане Олексій Дорошенко, гендиректор Асоціації постачальників торговельних мереж. Пане Олексію, також вам дуже дякую. Дякую, до зустрічі. Так, глядачам нагадаю, що ми говорили про приватизацію українських спиртових заводів. На цьому поки що все, але залишайтеся і надалі з першим діловим.